Як кажуть, караван лає. Собака йде. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати. Нардеп Микола Тищенко спробував через суд вийти з-під домашнього арешту, але не зміг. Прокурор добре підготувався і прочитав цілу лекцію про два зламані телефони. Особа при мені, при понятих та кількох камерах оперативних здійснив знищення цих телефонів. Зухвало, грубо. Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме... Весь цей спектакль був знятий на камеру, однак Тищенко у суді зганьбився перед журналістами, які поставили йому конкретне запитання щодо зламаних телефонів. Будь ласка, а звідки інформація, що розбити телефон? Звідки ця інформація? Ви хочете нас обманути? Звідки? Дуже слідчі дії. Може, це недостовірна інформація. А в мережі з'являються нові фото від ДБР, де проводять обшуки у будинку Миколи Тищенка. Мова вже йде не про 400 тисяч доларів готівки, а про мільйон. Вдома у полі Тищенка ДБР виявили цілу шафу з готівкою в іноземній валюті. У декларації про доходи Тищенко заявив, що в нього є всього лише 6 мільйонів гривень готівкою. Однак ця сума точно перевищує те, що ми зараз бачимо. Нагадаю, нещодавно «Українська правда» на чолі з Михайлом Ткачем виявила апартаменти, салон краси, похоронне бюро, п'ятизірковий готель, яким обзавівся в Ужгороді народний депутат Микола Тищенко та його родина за останні роки. Доброго дня, скажіть, будь ласка, можна забронювати два номери на вихідні? Можна, звісно, які ви номери скажете? А в яку ціну? Це буде по 3100 за номер. Тобою номера стандарт 4100 за номер, це без сніданку. Вони мені все кажуть, ой, він бігає, хабарі бере. Які хабарі? Не буде у вас навіть можливості Миколі Тищенка будь-яку копійку дати. Я не для того сюди прийшов. І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається, мій батько, і моя родина цим пишається. Однак ДБР не поспішає віддавати всю готівку Тищенко, поки не встановить походження цих грошей. Тут пригадується кличка, яку дав Коломойський Тищенку. Коломойський придумав мені ту кличку, там, Коля Котлета. А я додаю, Коля Котлета по-київськи. У мене навіть є рецепт. Котлеты по-киевски. Он состоит из трех маленьких таких вот котлеток из индейки, потому что индейка более полезна. И очень-очень нежный соус. Вот в следующий раз, когда мы с вами встретимся, я приготовлю вам эту котлету по-киевски. Я вырос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачають, і не за якісь там каврішки. І мені статуси не потрібні, бо ще плакати будуть. 18 лютого 2024 року. Ужгород. Це заїжджає в місто народний депутат Микола Тищенко. На мерседесі В-класу вартістю близько 50 тисяч доларів, придбаному після початку повномасштабного вторгнення. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. Збожеволілий від безкарності чиновник. Колишній боєць Кракен вперше коментує інцидент з Миколою Тищенком. Нагадаю, Дмитра Павлова побили та одягнули кайданки в Дніпрі, коли той гуляв з дитиною. І запитав охорони Тищенка, чому вони у військовій формі та без розпізнавальних знаків. Охорона Тищенка почала нагліти і питати, хто ти такий, покажи посвідчення. Дмитро Павлов показав на вимогу охоронців Тищенка. Однак його знімали на камеру. Дмитро зробив зауваження, не знімайте моє посвідчення та мою дитину. На що охоронці Тищенка та його помічниця Евеліна Андрієвська ігнорує це прохання і продовжує знімати. Дмитро вихопив телефон і почалася бійка. Не знімай, будь ласка. Я не знімаю.
Ви тільки що вихопили мій телефон. Не треба мені знімати мої документи. Ви знімали мої документи. Чоловіка побили, скрутили, а також одягнули кайданки. Все це шоу Тищенка тривало навпроти його малолітньої дитини, яка знаходилася поруч у колясці. Сам нардеп нахабно брехав журналістам, що поруч не було жодної коляски та дитини. Коли вже закінчаться ботаферми в Україні, я два роки про це кажу. Так ось, це листа. Так, почекайте, у нас працює поліція, прокуратура, СБУ. Так, а ви вирішили, що ви і група людей, які також військовослужбовці, як ви кажете, вирішили на свій розсуд в присутності неповнолітньої дитини покласти обличчям... Я не хочу, я розумію. Давайте, ви вже заказали, я чую, я ж... Так ви не чули, ви брали в цьому участь, Микола. Ну як, ви на відео є дитина. Було прохання не знімати дитину, як каже Павлов. Так, а де на відео є хоча б якась відео дитини? Немає, на відео дитини немає, серйозно? А це, ну, де відео дитини? Про що ви зараз кажете? Ви про що кажете? Про відео інциденту, де є дитина. А ну покажіть мені відео дитини, де хтось когось знімав. Повне відео є. Павлов. А звідки я знаю, хто такий Павлов? Зараз розганяємо відео, вам покажуть дитину. Розганяємо, подивіться. Хлопці знаходиться на військовому обліку, у нас є інформація. А, ні, я хто знімав? А ви кажете, що немає відео дитини? Чи не було дитини? Так от поліцейський стоїть, Так ви ж сказали тільки щойно, що не було дитини. Була дитина, пане Миколо. Так хто знімав? Ну ви ж кажете, що ми знімали, ми ж не знімали. Та не ви знімали, я вас запитала, була дитина, а ви кажете, не було дитини. Я вам кажу, що поліція говорить, що слідчих дій не проводились, ви кажете, що проводилися слідчі дії. Окей, розкажіть, будь ласка. Ні, не окей, не окей, так не працює. Що саме? Так не працює. Так не працює. Як виявилося, на місці події в Дніпрі не було ні поліцейських, ні військових. У балаклаві ховалися народні депутати, а у військовій формі були охоронці Тищенка. На жаль, ні нардеп, ні його підлегли не знали і досі не усвідомлюють, на кого напали у Дніпрі. Дмитро Павлов, учасник Революції Гідності, брав участь в АТО, звільняв Херсонщину від російських окупантів, вижив під час ракетної атаки на Харківську ОДА. Тоді він знаходився всередині будівлі. Також Дмитро Павлов – зоозахисник. Він врятував понад 50 котів та собак і віддав їх у притулок. Сьогодні Дмитро дякує усім українцям, які надавали розголосу цій ситуації і продовжують поширювати відео. Він переконаний, що саме громадська думка дала надію на те, що винних буде покарано. Павлов пише про Тищенка. Збожеволілий від безкарності чиновник, чиє самолюбство зачепило просте і закономірне питання українця, вирішив показати свою правду. Вирішив показати, що достатньо лише одного його бажання. Його ручні поліцейські та охоронці поб'ють, принизять, позбавлять волі і покарають будь-якого українця, який наважиться йому суперечити. Сам Тищенко намагався обрехати Павлова та заявляв, що він не служив у Кракені. У спецпідрозділі цю заяву заперечують. Павлов брав безпосередню участь у бойових діях. Тищенко також говорив, що Павлов також нібито причетний до конфлікту з поліцейськими під час проведення обшуків шахрайських ботоферм. Він там є начальником безпеки ботоферми «Дев'яточка», яка налічує 120 кол-центрів по Україні. Він разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводилися слідчі дії, і спровокував поліцейського, сказав нардеп. Посаду він не був в Кракені, він не воював офіційно в Кракені. Далі відеодоказ, тут без коментарів. От ми радості! Ну поясніть взагалі, що це? Бо це не влазить взагалі нікуди. Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. А далі ще більш приголомшлива інформація. Микола Тищенко майже рік влаштовував перевірки від імені неіснуючої тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Про це заявляє Рух Чесно. Нардеп Тищенко у жовтні 22-го року ініціював створення тимчасової слідчої комісії ТСК «Нацресурс», що згідно з документами мала розслідувати можливі факти неефективної діяльності
Держагентств лісових та водних ресурсів та Держекоінспекції. Як повідомляє рух «Чесно», в рамках цієї ТСК Тищенко звітував, як проводить виїзні засідання, перевіряє лісгоспи та розслідує незаконну вирубку лісів. Він навіть виготовив спеціальну уніформу для своєї ТСК, подібну до тієї, що носять силовики. Однак 3 травня 2023 року парламент не затвердив проміжний звіт комісії, тож вона припинила свою діяльність. Але Тищенко продовжував діяти від імені цієї ТСК, їздити по областям України і перевіряти так звані кол-центри. В інтерв'ю НВ журналіст і засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов звинуватив Миколу Тищенко в намаганнях, так би мовити, сісти на потоки, які обертаються в середовищі так званих кол-центрів, тобто шахрайських структур, які видурюють мільйони гривень в українців щоденно. От дивіться, тепер ми, виявляється, спостерігаємося за шоу, в якому Микола Тищенко звинувачується, і причому абсолютно справедливо, побили військового колишнього, це не можна, ну, в будь-якому разі. Навіть якщо він там теж до чогось причетний. Ну, це неправильно, охоронці валять, і причому охоронці там така підбірка, от прямо бандитських типів, що мама не горюй. Так от, ми тепер спостерігаємо за цією історією, як у Колі там коробки з грошами. А про кол-центри ніхто не говорить. Тоді кол-центри – це реальна біда України, неймовірно. Вона розквітла саме під час вторгнення, вона розквітла під дахом СБУ, під носом у СБУ, які здатні отак от просто вирішити цю проблему. Але, на жаль, от те, що розводять зараз по Україні по телефону всіх, оце залишається недоторканим, а всі нам показують кіно з Колею Тищенко. Отож, реальна проблема України – це шахрайські кол-центри. Микола Тищенко повинен відповісти за незаконне позбавлення волі екс-військового. І також зараз друга справа – це те, що впродовж майже року він перевіряв різні установи від тимчасової слідчої комісії ТСК, яка припинила існування ще в травні 23-го року. Жодне дерево не впасть без дозволу, я готовий стати повноваженим. Я не тримаюсь за посаду. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Сьогодні Тищенко знову у суді. Народний депутат намагається оскаржити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Київський апеляційний суд 3 липня залишив рішення першої інстанції без змін. Пряма мова судді, який оголошував рішення. Суд ухвалив запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту залишити без змін. Здати закордонні паспорти та носити електронний браслет. Ви що думаєте? Я держусь, тримаюся за депутатський мандат? Ні. Ні. Я людина з досвідом, я собі ціну знаю. Я слідкую за своєю репутацією. Я прийшов в команді країну захищати. І мовчати не буду, втомився мовчати. Та, схоже, Микола Тищенко не збирається складати мандат народного депутата. Українці створили петицію про позбавлення повноважень нардепа Миколи Тищенко у зв'язку з його аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням, службовим становищем і перевищенням повноважень. Петиція вже набрала необхідних 25 тисяч голосів всього за одну добу. Зараз перебуває розгляд петиції на порталі Верховної Ради України. Ніколи в своєму житті Микола Тищенко ні від кого не переховувався, переховуватися не буде. Ніколи. І мої сини так не будуть робити. Запам'ятайте, ви, вельмишановний пане прокурор, ми з вами в різних трошки виросли сенсах. Я вираз за батьківщину змагатися з дитинця, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачають, і не за якісь там каврінішки. І мені статуси не потрібні. І тому, коли ви закриєте всі ботаферми, я мандата здав. Ви ще, як президент сказав, ви ще плакати будете. Можете залишити коментар, будь ласка, хто буде плакати від цієї ситуації? Чи доведуть справу до кінця? Чи вірите ви, що цю справу теж не прикриють? До речі, кум Тищенка Андрій Єрмак теж розлютився на нього, заблокував його у всіх соціальних мережах, а також назвав поведінку нардепа ганебною, і що за нього мають взятися правоохоронні органи.